діагностик. Щоб знизити рівень смертності від інфарктів міокарда, змінять підходи. Нині в українській медицині практикують введення дорогого препарату хворому при інфаркті, а вже в стаціонарі продовжують лікування. Така система на дому себе не виправдала, говорить кардіолог Максим Соколов. Він і посилається на досвід успішних в галузі охорони здоров'я країн. Вже 10 років у світі поширена реперфузійна терапія, тобто введення стенту. Для цього при інфаркті потрібно лише встигнути за 2 години доправити людину до реперфузійного відділення. Такі центри відкриваються в рамках державної програми та, звісно, при підтримці обласних бюджетів. Є центри, є люди, але не везде є система, тому що мало дежурити і вміти це робити. Треба організувати швидку доставку пацієнтів. А от і оказалось, що само відкриття артерії – це доволі проста, добре осваивається і недорога в итоге процедура. А от організувати систему – треба усилля, сконцентрувати усилля і адміністрації, і врачей, і пацієнтів. В Полтаві з 1 січня працює відділення інтервенційної радіології. Поки що одне на всю область. За цей час кардіологи провели вже 39 операцій. Та якщо в обласному центрі налагоджена система, то з районами є питання. Дело в том, что у нас пока что не налажена система доставки этих пациентов из районов, но с этими проблемами мы стараемся бороться, и есть определенные подвижки в этом деле. Сейчас готовятся нормативные документы, которые будут устанавливать порядок доставки этих пациентов из района, что сократит время их доставки практически в 2,5 раза. Всі операції у відділенні проводяться безкоштовно для хворого, а одне таке втручання, між іншим, для держави обходиться в 20-25 тисяч гривень.